Stalker 2 платить гроші Китаю. Я не жартую. Двигун Stalker 2 Unreal Engine розробляє і підтримує Epic Games, частина якого належить китайському інвестиційному конгломерату Tencent. Так що частина грошей іде в Китай. Невелика, але йде. І ні, я не закликаю не купувати Stalker. Навпаки, цей тайтл гордість нашого геймдеву, бренд, який знають у всьому світі. Це просто зайве нагадування, що святих та ідеалу не існує. Як казав у відосі хороша людина, ми витратний матеріал. Сам же Stalker однозначно крута гра, і не тільки тому, що вона наша. Тут порушують багато тем, які близькі військовим, як солдатам, так і сержантам і офіцерам. А ще волонтерам, цивільним, які підтримують армію. І ви здивуєтесь, але ці теми розкриваються більше ніби як у якійсь рольовій грі, де треба багато думати над сюжетом і діалогами, аніж у шутері, яким є Stalker. І це круто. Зразу можу рекомендувати цю гру для проходження, навіть ще не заглибившись у роз'яснення, чому вона крута. А тепер розкажу детально. Цікаво? Тоді починаємо. Не нудний огляд. Одна з основних проблем сучасних оглядів відеоігор – багато оглядачів перестали відчувати ігри. Оце все категоризація гри на складові, шкали оцінки, стерильність мови або навпаки байт на матюки, ненависть тощо. До того як сісти за Stalker 2, я встиг подивитися 3 огляди. 2 українських і 1 англомовний. І не почув там головного. Ні, звичайно, про якісь відчуття навколо гри там було, але зовсім небагато. Наведу приклад. Макове поле. Це локація стартової зони, яку ви вже могли бачити до релізу в промо-матеріалах. Вона дивовижна. Всього 200 на 300 метрів. Один квест, одна аномалія і пару секретів. Однак я провів біля неї і в ній самій, напевно, годину-півтори. І щоразу, коли опинявся поруч, завмирав на півхвилини, щоб просто помилуватися. Чому? Колись 20 з хвостиком років тому, коли ящерка був ще молодий і життєрадісний, був на екскурсії. Це була класична вилазка на природу з екскурсоводом і групкою студентів. На безкрайній території заповідної зони серед пагорбів розкинулися поля квітів. Привернуло увагу одне з найбільших макових полів України. Екскурсовод розказував про історію квітки, її символізм і навіть про закони, що вже тоді регулювали обіг маку. Бо якщо ви не в курсі, з певних сортів маку можна виготовити наркотичні речовини. Краєвид був таким чудовим, а відчуття такими сильними, що я полюбив цей червоний океан. Напевно, прослухавши половину того, що нам розповідали. Запахи, вітер, краса природи і моя тоді ще молодість так підсилили це все, що я пам'ятаю ту подорож в деталях до сьогоднішнього дня. От що Stalker, а точніше одна маленька локація з нього, спонукала мене відчути знову. І це прекрасно. Або ще приклад. Колись ще малий ящерка з компанією займалися босяцькими версіями паркура та скелелазіння. Чому босяцькими? Бо такого слова як паркур в Україні тоді ще ніхто не знав. Ну і не було спорядження, більшість локацій закинуті недобудови або покинуті будівлі. Навіть забирались на високовольтну вежу, звичайно вже без дротів, не підключену до мережі, покинуту. Без нічого, на чистому адреналіні та ентузіазмі ми лізли. Декілька разів майже падали, страховки не було. І Stalker нагадав мені і про це також. А зараз маленький спойлер про локацію в грі. Можете перейти далі за тайм-кодом. У рудому лісі ви знайдете гігантський старий промисловий екскаватор. І щоб забратися туди, зробив, напевно, спроб 20. Падав, розбивався, але там був схрон. 70 метрів вгору, десяток аномалій, а ще щури, які охороняли найкращу в грі снайперську гвинтівку. Напевно, найняті Сидоровичем. Було дуже смішно, коли за моментом тріумфу підйому усвідомив, що тут ще й криси на додачу. І згадав, як ми колись нервово сміялися на горі вежі, яку підкорювали хвилин 10 на голому ентузіазмі та підлітковій вірі у своє безсмертя. Ті відчуття неможливо відтворити, але Stalker нагадав мені про них.
Кінець спойлера. Щось на кшталт такого не чув в оглядах на Stalker 2, бо сюжетка, в оглядачів ембарго, NDA, немає часу зупинитись і подивитись на щось і зрозуміти свої відчуття. Швидше, ще швидше, нам треба встигнути оглянути гру до релізу, бо хтось інший забере наші перегляди. Хтось інший отримає трафік на хайпі, а не ми. Інколи навіть здається, що огляд робила якась шаїшка, яка просто дає суху вижимку, аж ніяк не людина. Стан гри. Отже, повторюється ситуація з Кіберпанком, коли мені гра дуже подобається, але технічний стан на релізі поганий. Або піти за мейнстрімом і клясти розробників, або бути правдивим, і тоді мене знову засеруть за чесність. Так, дайте я в образ увійду. Значить так, діти, яким до 30 рочків, цей реліз Сталкера не для вас, а для таких дідів, як я. Ваш реліз буде через півроку, коли все більш-менш полагодять. Такі ж, як ящірка, оу бой. Чуваки, досвід попередніх релізів вам допоможе. Мазохісти олди, наш час настав. Поки всі жаліються, що в них немає 60 FPS, ми знаємо, що в такі ігри можна майже комфортно грати на 25 кадрах в секунду. Моя улюблена фіча – трупи ворогів, які застрягли в Т-образних позах. Як давно я вас не бачив. Аж сльозу зараз пущу. Справжні, хардкорні сталкери. Це наш час. Вибачте. Але, думаю, зрозуміло, що кипить у мене всередині. Нещодавно пройшов Вейлгард, і за винятком періодичних вильотів і непристойного нагріву компа, там технічний стан норм. От тільки виберу грати в поламаний Stalker 2 в 10 з 10 випадків, аніж повернуся до Вейлгарда. Досі пам'ятаю, як всі лаяли Кіберпанк на релізі, а тоді я пройшов його з велетенським задоволенням на старому залізі, інколи зі слайд-шоу. Тут важливе саме ядро гри, і в Сталкера воно офігенне. Тому серйозно зверніться до досвіду попередників. Але якщо ви не можете комфортно грати в гру в такому стані, почекайте. А я не буду, бо те, що більшість називає поламаною грою, в нульові роки, коли ми грали на картоплинах, вважалося б фантастичною якістю. Поки немає критичних багів кожні півгодини, і гра не вилітає частіше, ніж раз у 2 години, все норм. А тут навіть такого немає, усе більш-менш адекватно. Взагалі це повинно було б нас привести до розмови про цю суб'єктивщину. Коли люди обирають гіпотетично технічну досконалу гру, в якій замало креативу, творчості, ідей тощо. Хоча, навіщо гіпотетично? Far Cry 6 за 100 гривень зі знижкою, щоб зрозуміти, куди котиться франшиза. 5 годин нудьги і посередності, щоб потім кинути. А гру, в якій є оце фанове ядро, але яка недороблена технічно, обсирають. Хоча мені і так зрозуміло, що в коментах і так будуть дискусії, і ще одну додавати немає сенсу. Залишу на наступний раз або для подкасту і дискорд серверу. Є ще дещо, що мене неприємно дивує. Деякі молоді чи західні коментатори вважають складність гри негативною стороною гри, недоліком таким самим, як і поганий технічний стан. Що? Ви серйозно? Окей, не можете грати в старі сталкери, не подобається застаріла графіка. Розумію. Пройдіть 3-го Макса Пейна. Це пекельний атракціон болю і страждань. От є такі ігри, де висока складність – це частина оригінального досвіду. Ну або просто зменшить складність. Я хезе, мені релігія дозволяла скинути складність у Драгоназі, щоб не страждати від нудного геймплею. Що їм заважає? Не знаю. Однак для мене середня складність – норм. Значно легше, ніж те, що я пам'ятаю в оригінальній трилогії. Загалом, на моєму бюджетному і доволі старому сетапі цілком нормально грається на 45-60 кадрах на помірних налаштуваннях. Та й якщо чесно, завжди коли бачу ультра налаштування в таких графонистих іграх, незалежно від розробника чи видавця, розумію, що ці налаштування не для мене із сьогодення, а для ящерки з майбутнього, з якоюсь 5060 чи 6060 від Nvidia і 15-м поколінням інтелів чи їхніх
їхнім аналогом від AMD. Бо якщо б зараз я міг викрутити налаштування на максимум чи близько до нього, це б мене більше розчарувало, ніж порадувало. Це означає не тільки те, що оптимізація гарна, а що в майбутньому я не зможу відчути щось нове від нового перепроходження, а в цю гру точно ще повернуся після проходження. Колись. Взагалі дивує, що в нас поки що не популярне оце розуміння, що розробники іноді намагаються зробити запас ходу на майбутнє, щоб гра не постарішала через декілька років. Подивіться на Відьмака чи Кіберпанк як приклади такого підходу. Єдина моя реальна претензія: немає нової гри плюс. От захочу пройти гру наступного разу без бомжування, а чисто сюжет з іншими варіантами вибору, а тут їх багато. І щоб те, що я зібрав, зараз перенеслося в нову гру. А такого варіанту немає. Справа не в полегшенні гри, а в тому, що дослідження вдруге вже не принесе тих емоцій. А час буде витрачено. Хоча, можливо, розробники довезуть цю опцію. Атмосфера та естетика. Тепер давайте трохи про так звану естетику сталкера, бо бачив коментарі на цю тему, мовляв: ой, це ж радянщина, росняна це дрочить, і взагалі не треба це згадувати і паразитувати на цьому. Так от, давайте подумаємо, якщо нам треба відмовлятися від всього, на що дрочить русня, то половину речей і сервісів треба буде викидати з нашого життя. Вам реально важлива думка дикунів з боліт? Основне правило: не спонсоруй і не популяризуй росіян. Усе інше факультатив, який часто згадують, щоб розпалити тобто дискусію. Що? Кажу, вітаю, ти тільки що повторив наратив російської пропаганди. По-друге, так, це наше минуле. На жаль, у нас є спільні елементи в культурі з росіянами, бо увага, вони нас окуповували, геноцидили та асимільовували. Це їм має бути соромно за це, а не нам. Це проста думка, яку багато хто не хоче приймати чи просто ігнорує. Бо ми ж, надлюди, ми повинні бути ідеальні. Не ідеальний українець – це нонсенс. Такого не може бути і крапка. Десь так думає частина людей до першого випадку, коли їм потрібно якось ущемити себе в комфорті заради України. Неодноразово бачив подібне. І цю віру в надлюдей теж. Навіть у коментах нещодавно хтось розповідав, що офіцер, який не може вилікувати свого солдата від хронічного алкоголізму, це поганий офіцер. No shit, man, невиліковний стан хімічної залежності, з яким борються найкращі лікарі світу, досі не досягаючи 100% ефективних результатів, для подолання якого потрібне бажання безпосередньо того, хто п'є, а офіцер чи сержант без відповідної освіти повинен. Бо українець! По-третє, радянські руїни – це не естетика в прямому значенні цього слова. Це руїни, це те, що є в реальності багатьох країн, які були під окупацією. Так само естетикою можна назвати все побудоване на Кубі до 1954 року. Отут кожному другому кубинцю-комуністу варто було б відмовитися від буржуазних будівель і знести їх нафіг, щоб жити в тому, що залишиться. Чогось вони це не роблять, як не робили й російські комуністи, які прийшли до влади у 1917 році зі старими будівлями часів Російської імперії. А нам, значить, треба відкидати і стирати зі спогадів минуле нашої багатостраждальної землі. Ні, це ще один доказ нашого минулого, не більше і не менше. Той же бруталізм у нас дуже переоцінений. Розмовляв із мобілізованим архітектором, який розповідав, що більшість вважає бруталізмом, чи навпаки не вважає бруталізмом, різні стилі чи їхні особливості 20-го століття. Це просто термін про все і нічого одночасно. Тому важливий тут саме меседж, який передають цією так званою естетикою. А тут він дуже грає на нашу користь. Четверте. Ви бачили, як росіян взагалі крутить? Як із них ліється отрута і жовч через реліз Сталкера і те, що гра успішна? Малі історії, які насправді великі. Спочатку думав розібрати основну сюжетну лінію, але
Але давайте так, підійміть у руки ті, хто, як і я, доходить у сталкерах до основного сюжету, коли в грі вже взагалі нема чого робити. Так, думаю, що вас багато, і справа навіть не в спойлерах чи в багах, через які деякі люди не можуть пройти основний сюжет. Сталкер — це завжди про подорож, а не біганину по основному квесту. Як то кажуть, у самурая нема цілі, тільки шлях. Тому давайте поки поговоримо про локальні історії, які здалися мені вельми важливими. А до сюжету доберемось якось потім, якщо, звісно, на нього буде запит. Механіка псі, енергії, психіатрія. Сталкер, як ігрова франшиза, завжди загравав із науковою фантастикою на межі з містикою. Для цього використовували як ноосферу глобально, так і псі-випромінювання локально. От про нього і мова. Псі-випромінювання, якщо хто не знає, спрощено, це вигаданий аномальний ефект зони відчуження. Його випромінюють як хаотичні аномалії, так і спеціальні прилади, створені в лабораторіях X, які історично намагалися створити, використовуючи ці технології, ідеальних солдатів та ідеальну зброю ще в часи існування СРСР. Ой, спойлери ігор 15-річної давнини. Хе-хе. Псі-випромінення, як не важко здогадатися, це скорочення від психотропне випромінювання. Воно впливає на психіку особи чи осіб, що перебувають у зоні його дії. І о Нібіру, наскільки воно було страшним і прикольним в оригінальних іграх, настільки ж його покращили в другій частині. І коли кажу покращили, це означає покращили в плані складності для гравців, бо ми граємо за людину, в якої немає суперздібностей чи імунітету до цього випромінення. Це явище завжди проти вас. І єдине, що ви можете робити, глушити його або спеціальною бронею, як от комбінезон Сева, або таблетками-блокаторами, щось типу барбітуратів чи ліків на їхній основі у цьому всесвіті. Так практично, як псі-випромінення діє. Воно або перше плавить мізки і робить із людей зомбі, це стосується NPC, бо якщо гравця доб'є випромінення, це гейм-овер. Це проявляється швидким зниженням здоров'я на фоні галюцинацій. А друге, з чим ви будете постійно стикатися, це активні прояви псі-випромінювань. Якщо це просто аномалія чи зона псі-активності, у вас буде ефект нудоти, качка і погане управління персонажем. Ви будете чути голоси і шепіт, бінауральний, тобто наче звук переміщується у просторі навколо. Ви будете бачити різні галюцинації, починаючи з шуму перед очима і закінчуючи противниками, яких насправді немає. Що не скажеш про шкоду, яку вони вам завдають? Хтось може сказати, що це вже було в минулих іграх. Це ж було вже. Але не так, було більш примітивно, напевно. Ти розумів, що це лише гра. Тут же розробники або пограли в Hellblade: Senua's Sacrifice і взяли звідти ефекти, якими там передавали симптоми психозів, або консультувались із лікарями. Бо зроблено дуже круто, і галюцинації, особливо слухові, реалістичні. Наскільки це можливо у відеогрі, кажу як людина, в якої колись були слухові галюцинації. До речі, нещодавно на каналі був огляд першої Hellblade. Всі поля використовують різні мутанти. Бюрери, контролери, Кіт Баюн, Полтергейст тощо. Вони часто живуть у них або десь поряд. І тут знову можна сказати, що це вже було, але ні. Не так стрьомно і не так сильно. Особливо це видно в сюжетних завданнях, коли вас закривають із мутантами в старих лабораторіях. Майже зразу знайшов шахту, де були 2 бюрери. І якщо ви не грали, ви не уявляєте, наскільки цей бій складніше, ніж бій з людьми. Гачі-мучі меми з накачаними чоловіками в данжені – це прямо про це. І ви не один з них, ви їхня жертва. Коли ще є псі-поля і вас штормить, наче рибальську шхуну в шторм, шум у вухах, наче десь недалеко був прильот, мерехтіння екрана – це взагалі атас. І до того ж, вам треба якось увертатись від телекінетичних атак, від зброї, якою телекінетично управляє бюрер, і ловити ті короткі моменти, коли він відпочиває і не має аномального щита. А він ще у вас вириває зброю на відстані. Я у захваті не тому, що такого ще не було, а саме тому, що це все
все пов'язано з псі-енергією. І, по-перше, зроблено якісно, на рівні тої ж Senua Sacrifice, де це взагалі центральна тема, і їй присвячена половина часу. По-друге, це мала частина гігантської гри, тобто явно не всі ресурси туди кидали. А по-третє, такого, дуже мало в відеоіграх. Багато ігор у наш час фокусуються на розладах психіки або на чомусь із цим пов'язаним. Але далі слів, описів, експозиції, наприклад, що у персонажа якийсь розлад, не йдуть. Тобто, наче й добре, що згадали, але навіщо, якщо це ніяк не розкривається ані в геймплеї, ані у всесвіті гри, її сюжеті. А тут є, і сюжет пояснює, що таке психотропне випромінювання, є механіки та геймплей, які його поглиблюють. А також, що найважливіше, воно все має якусь базу з реальності. Візьміть ті ж магнітні бурі та як вони опосередковано впливають на тиск, головні болі, центральну нервову систему деяких людей. Чим вам не аномальна енергія? Ну і галюцинації покращили і довели до реалістичних відносно старих ігор. Тому був здивований деякому обуренню гравців, що ой, ті самі мутанти, ті самі прийоми. Ну, походу ми в різні сталкери грали. І повторюю, механіки псі-випромінення конкретно для мене це шикарний підгон, на який тепер можу посилатися, щоб спрощено пояснювати людям, як галюцинації відчуваються в реальності. Бо, на жаль, в Senua це все ж психоз. А от прикладів просто подібних симптомів практично немає, принаймні у великобюджетних іграх. Комісування. Не очікував зустріти це в грі, мовляв, не на часі. Однак сценаристи порушили важку тему, про яку знає кожен мобілізований чи контрактний військовий в Україні. Десь у першій третині сюжету ви знайдете мілітаризоване угрупування, без спойлерів, яке можна назвати бюрократизованим і схожим на армію чи ПВК на службі держави. І от на одній із баз цього угрупування ви зустрінете начмеда підрозділу, якого можна охарактеризувати як життям, що вже жах як реалістично. Підрозділ під його опікою зіткнувся з безліччю проблем: постійні втрати, поранення, 200, купа проблем з аномаліями, відсутністю потрібних медикаментів. І коли ви допомагаєте йому, розв'язуєте проблеми, він нарешті відкривається вам і просить допомогти у нелегальній активності. Далі спойлери: 3, 2, 1. Троє бійців під його командуванням потрапили в лазарет після сильного псі-випромінювання. Зомбі вони не стали, але психічні розлади і проблеми в них з'явилися. І списали б їх, та й грець на тому. Але, на жаль, всі службовці, які потрапили під псі-випромінення, опиняються під опікою держави, їх відправляють у закрите відділення інституту. По суті, вони опиняються в статусі, який є в нашій з вами реальності. Він називається спеціальний облік пацієнтів, що скоїли кримінальні злочини під впливом психічного розладу. Стикався з такими, коли ще працював у державній медицині. Такі люди потрапляють у психіатричні лікарні закритого типу. Ви могли чути про Дніпро як одну з таких установ. Навколо того, як там примусово лікують, шириться багато чуток і міфів. Але в будь-якому разі опинитись там – це не поїхати на курорт. І життя таких людей у руках лікарів та іншого персоналу. У грі ж такі пацієнти ще й піддослідні щури, бо мають ефект після аномального випромінювання. Це доля, яку бійці не хочуть, тому й тікають. Вночі в лазареті вони йдуть в СЗЧ. І от начмед каже нам: я тобі довіряю, Скіфе, тому знайди їх і постріляй. Не насмерть, а по колінам. А я їх спишу. Поїдуть додому, ніхто й не дізнається, що їх упромінили. І тут порушується та сама тема, про яку вголос багато хто з військових при цивільних і взагалі намагається не говорити. Самокалічення заради демобілізації. Чому про це мало хто говорить? Ну, по-перше, це кримінальний злочин у Кримінальному кодексі України, стаття 409. Навіть розмови про це можуть натякати на те, що в тебе є мотив таке зробити. А враховуючи кількість поранень на війні, якщо тебе затрьохсотять, ви розумієте, що можуть почати підозрювати, навіть якщо ситуація взагалі інша. По-друге, в армії досі багато забобонів про те, що, як і коли можна і не можна казати про смерть чи поранення.
Ну і третє, ті, хто реально планують вибратись з армії чи ЛБЗ у такий спосіб, будуть мовчати про намір, якщо розумні. Звісно, цивільним таке не кажуть, бо бояться, що не зрозуміють, чи ще й здадуть. Ну і тема сама собою неприємна. Але таке дійсно відбувається, притому це було завжди, у всі часи, у всіх війнах. Традиційно таке вважається ганьбою, зрадою і морально законодавчо засуджується. Однак, враховуючи багато факторів війни і те, як вони впливають на психіку, не скажу, що конкретно я б за таке засуджував. Тут кожен такий випадок треба брати окремо і розбирати, чи був мотив, чи був у стані афекту, чи вплинув на це рішення психічний розлад, та як саме вплинув, чи була мета отримати винагороду у формі пенсії та виплат за поранення, чи людина просто хотіла відпочити, втекти від війни. Це все, на жаль, часто не враховують, розглядаючи такі справи в суді чи суспільстві. Зазвичай усі причетні вже мають думку щодо того, як дізнаються деталі. Моя ж порада – копайте до суті. Деталі завжди важливі в таких кейсах. Ну і треба сказати, окупанти цим займаються значно частіше. Багато хто з них йде проти нас за гроші, і тому самокалічення в них – це епідемія. Розміняти ногу на пару мільйонів фантиків фублів? Та просто. Звичайно, це нам на користь, тому тільки за. У грі ж у вас аж два шляхи того, як можна знайти СЗЧшників. Перший – подивитися їхні нотатки і визначити, куди вони підуть, зважаючи на те, що знають маршрут патрулів. Або можна звернутися до сталкерів, що торгують інфою. Не зважаючи на шквал вогню від опромінених, вицілив ноги, і в кінці вже радів, що приніс начмеду добру звістку, поки йому не доповіли, що інститут вже забрав поранених. У цей момент стало паршиво. Кінець спойлерів. Ну а тепер давайте підсумуємо. Оце мале завдання, яке займає буквально 10-15 хвилин, змогло показати дві надскладні моральні контроверсійні теми у психіатрії та армії. До того ж об'єднати їх за допомогою внутрішнього лору у вигляді науково-фантастичного псі-випромінення. Був у захваті, коли доробив цей квест. І тут він не один такий. Це просто той квест, що об'єднав ці дві теми. Тому знов-таки, коли вчергове бачу критику сюжету Сталкеру, це вводить мене в ступор. Невже люди дійсно не бачать, який тут крутий пропрацьований світ? Чи люди просто звикли бачити нереалістичні історії у відеоіграх, тікати від відсилок на реальність і вже не можуть інакше? Подумайте про це і напишіть коментар, бо відповідь досі шукаю. Що ж до самої гри, загалом таких прикладів, де в сюжеті у таких мілітаризованих угрупувань порушуються проблемні питання, з якими ви можете зіткнутись в ЗСУ, немало. Але, на жаль, чи на щастя, у це проходження вирішив йти шляхом інших угрупувань. Не тому, що не хотів грати за військових чи їхній аналог тут, а тому, що мене цікавило угрупування колишніх монолітівців, які були жертвами жахливого псі-випромінення в минулих іграх. Мені було цікаво, як саме вони проходять реабілітацію після всього, що з ними сталося. Так що психолог в мені переміг військового. І ви не уявляєте, як важко було зробити цей вибір у сюжеті. От нещодавно на каналі вийшов огляд та аналіз Вейлгарда, де сценаристи теж нібито намагалися поставити вас перед вибором між двома фракціями. Однак там було складно вибрати, бо на всіх було максимально похуй. Тут співпереживав усім і розривався. А я нагадую, Сталкер – це перш за все шутер у відкритому світі, а вже потім сюжетна пригода. А от Dragon Age Veilguard позиціонували як епічну рольову гру, де сюжет на першому місці. Як то кажуть, відчуйте різницю якості пропрацювання ігор, де одна надає своїй вторинній характеристиці, тобто історії, стільки уваги та праці, скільки не робить цього інша для своєї начебто первинної характеристики. Бути добрим приємно, але не вигідно. Третя і завершальна поки історія пронизує всю гру. Це, напевно, масивний спойлер, але я його зрозумів уже на 10-й годині гри. І це, певно, не скажуть нам прямо, точно не знаю, бо сам ще не пройшов гру. Це більше принцип, на якому побудована зона, в якій відбуваються події. Коротко називаю його «Кожен сам за себе». Тут люди, що не грали або не цікавляться, скажуть: так це зрозуміло, так у всіх іграх. Ні, ви не зрозуміли. Злим у грі бути значно легше, ніж добрим. Чисто ігромеханічно. Притому сюжет робить усе, щоб ви відчували себе гнидою, якщо не робите добрих справ. Тут разючий контраст. Кинули когось, забравши лут зі сховку, на який вам вказав замовник?
Отримаєте багато грошей і луту, але вас чекає осуд. Облутали труп людини, яка застрягла в аномалії, почуєте у спину матюки. Будете жадібним, завжди отримаєте зиск і водночас зневагу угрупувань зони та окремих персонажів. Навіть бандити будуть вас засуджувати, бо і в них є свої поняття про честь. Неприємно, коли тебе називають стукачем, зрадником чи ще гірше. Ще неприємніше, коли це кажуть персонажі чи угрупування, з якими ви разом вбили не одного кровососа та не одну зграю сліпих собак. І вони запам'ятовують образи, бо є невидима система репутації. Однак грати за поганця буде значно легше. Тож обирай, гравець, що тобі важливіше. Ви не уявляєте, як зрадів, зрозумівши, що мій вибір злого чи доброго проходження тут не тільки має відтінки, бо угрупування самі своєю суттю тут не злі і не добрі, а спектр. А і гра геймплейно підкріплює той чи інший вибір. Бо зазвичай як воно в рольових іграх. Вибрав зло, от тобі спис пекла на +5 і напарника, який теж злий, умовно чорт якийсь. Вибрав добро, от святий меч на +6 і якийсь добрий монах в напарники. Немає різниці, є лише твоє бажання грати певну роль. А в реальності воно не так. Наглі, кидали, бариги. Отброси і бариги. І мерзотники матеріально завжди отримують більше в моменті, а інколи і вдовго, ніж альтруїсти, емпати чи добряки. Ну, реальність у нас така сумна. Добрі справи не рентабельні. Навіть фольклор це підтверджує. Є, наприклад, прислів'я «роби добро і кидай його у воду». І часто розробники ігор це забувають. Тому вдвічі приємніше відігравати доброго чи емпатичного персонажа, знаючи, ти не просто вибрав бути таким, ти ще й жертвуєш чимось. Це, по-перше, закріплює вибрану роль, а по-друге, приємніше, коли, наприклад, кидаєш і є гнидою для інших гнид, коли є така можливість, і наживаєшся на паразитах. Це про фракцію бандитів, якщо що. Братина, сестрина, людина, тварина. Якщо ти людина, не будь як тварина. Якщо ти братина, не будь як сестрина. Якщо ти братина, не будь як скотина. Гнилуха несеться братиною. Шукайте мій новий реп-альбом «Бродяга з Нібіру» на Spotify. Взагалі вражений, скільки всього є в зоні. І це ми пройшлися лише по верхах. Культурний вплив вражає. Ну і поки що наостанок поговоримо про те, як гра сколихнула нашу реальність. Зрозуміло, що росіяни збудилися. Кількість мемів, де вони намагаються грати і нічого не розуміють, перейшла через край. Однак, насправді, вам не пофіг. Мені вже давно. Типу, меми про них можна подивитися, але якісь розбори півгодинні про них, ну таке. Серйозно, без іронії, мені шкода людей, що продовжують формувати контент на темі «Ой, дивіться, як у них там бомбануло!» Це не якась високоморальна позиція, мовляв, от я відкинув все російське і зараз когось буду вчити. Ні, просто не розумію, звідки стільки часу, коли є стільки всього крутого у світі. Один сталкер – це розвага на сотні годин. І я не тільки про контент українською. Знайти собі щось, що не обертається навколо росіян, досить легко, якщо просто зробити перший крок. Тому давайте ближче до наших реалій і реакцій українців. Перше і найсмішніше – це те, як багато людей хоче примазатись до успіху сталкера тільки коли точно стало зрозуміло, що це успіх. Наприклад, депутати Верховної Ради України одягли футболки і худі злого гри і компанії розробника. Ще й сказали, що сталкер – це ознака культурної дипломатії. Ох. В той час, коли в багатьох країнах відеоігри підтримують грантами, зниженням податків для компаній, є відповідне законодавство для підтримки незалежних розробників. Ви не зробили для цієї компанії і франшизи абсолютно нічого, як і для будь-якого розробника в країні. І це добре, тому що все б зіпсували. Подивіться на наш ринок енергетики, який був завжди зарегульований, і ринок інтернет-провайдингу, який розвивався більш-менш вільно.
стабільно. І тепер ясно, який є кращим для споживача. Скажу навіть більше, за оцінками різних реальних експертів в енергетиці, якби в нас не було монополії в цій самій енергетиці, дуже ймовірно, що таких відключень, як зараз, не було б. Але для цього треба конкуренція, а не підтримка олігарха Ахметова. На іншому боці спектра думок про Сталкер берлінська. Вона абсолютно не поділяє захвату наших депутатів і каже, що грати у Сталкер погано, а треба готуватись до наступу росіян. Окей, відкинемо те, що в Сталкер грає багато військових. Відкинемо, що деякі військові, колишні цивільні, дізналися, як виглядає і працює АК зі Сталкеру 2007 року і взагалі зацікавились військовою справою через цю гру. Так, я таких бачив. Заб'ємо на те, що це українська компанія, яка приносить податки і симпатії Україні від іноземців. Відкинемо навіть те, що співробітники компанії та актори озвучання воюють за Україну і деякі з них уже загинули. Що не будемо лукавити, теж принесло симпатії Україні за кордоном. Відкинемо і те, що люди розслабляються як можуть, бо їх плавить, а це їхнє більш-менш безпечне хобі і гра, яку вони чекали 15 років. Хай це все буде неважливо. Залишаються кілька питань. Як те, що українці перестануть грати в цю гру, зупинить наступ росіян? Як на те, що фронт сиплеться, впливають такі пости в Телеграмі? Відповідь на ці два запитання, до речі, ніяк. Чому наша влада не переживає за версією берлінської, за наступ росіян і ходить по раді у футболках Сталкера? До них питань немає. Знову таки, до чого тут свята, якщо гра вийшла 20 листопада? Чи потрібно було готуватись до наступу росіян у 23-му році, коли на виставку дронів прилетіли ракети і вбили людей? Потрібно було проводити ту виставку саме там, чи все-таки ні? І взагалі вам не здається, що нам завжди треба готуватись до наступу росіян? Так багато питань, і лише на деякі з них є відповіді. Однак більшість людей все-таки розуміє, що реліз другого Сталкеру – це перемога, аж ніяк не зрада. От тільки щоб долучитися до променів слави гри, треба хоча б трохи розумітися на грі та її спадку. Так, наприклад, Єрмак, більш ймовірно, звичайно, його молода чи молодий СММник, який веде Twitter-аккаунт, намагався отримати бали уваги і поваги від олдів, що грали у Сталкер. Але чомусь порекомендував олдам перепроходити старі частини на геймпаді і назвав це найкращим досвідом. От тільки старі частини лише в цьому році отримали підтримку геймпада на консолях Xbox і Switch. А так, ці ігри були виключно для ПК і створювали їх під клавомишу. Хотілося б порекомендувати політикам і їхнім командам не лізти туди, у чому вони не розбираються, або вивчати тему перед її обговоренням. Але ж ми з вами добре знаємо, що ніхто це робити не буде. Оцей Сталкер 2, який зараз грають всі українці, і росіяни просто бісяться, як же так? Прийдеться вивчати, напевно, українську мову, чи щось там робити. Так от, я хочу сказати, оці люди, які зараз граються, це будуть класні оператори наших дронів. Цих людей треба вчити, перевчати і давати їм можливість в майбутньому себе реалізовувати. Поза цим всім окремо є таке визначення успіху, про яке багато хто з вас не знає. Критерій, який чітко може сказати, що у гри з'явилася нова, молода, лояльна аудиторія. Коротше, Ріхтер тепер належить яойщицям. Вони його урвали і вже є купа обговорень, замальовок, фанфіків, артів, де він зі скіфом, ну ви пойняли. Не шукайте, можна побачити жахіття, які навіть досвідчений провідник у зоні не бачив. Висновки. Якщо все буде нормально, це перший із 3 запланованих відео про Сталкер. Але якщо у вас є ідея для 4-го, а саме яку тему ви б хотіли для висвітлення, пишіть. Все-таки це наша гра, вона прекрасна, я проведу в ній як мінімум 100, а може і більше годин. Мені подобається в ній все, тому що вона пробудила в мені того самого дослідника, який з часом і накопиченням досвіду відходить в глибини підсвідомості і все менше вилазить зі свого барлогу. Мені подобається шукати спорядження, проходити завдання, милуватись краєвидами. Мені подобаються відчуття, коли в черговому темному підвалі чути «Ти загубився!»
Мені подобаються баги, бо вони не дратують конкретно мене, а викликають зацікавленість, іноді ностальгію. Мені, чорт забирай, подобаються загадки про пошук проходу до нової нички, що дратує мене в більшості інших ігор, а в деяких викликає лють. Так, Veilguard. So, I'm non-binary. Та ми вже поняли, що ти придуркувата, досить. Коротко, це ахуєнна гра. Хто не досліджував зону сам або на стрімах, багато втратив. Чекаю вас там. Можливо, ви навіть знайдете NPC з позивним філософ. Але це не я. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні і де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець, Володимир Іващенко, генерали, Тайраці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники, Форфан, Акмаль Бафоєв, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Брокен Паладін, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Локсерро, Максим Калані, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сер, Скавен, Терон 9941, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Вет Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Ігор Тоцький, Тупа Бик, Граніт, Консорт оф Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Арз Тім, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукуат, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Медкузя, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жаребний, Тимур Кім, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.